Міжнародна спільнота також не залишилась осторонь. Посадовці з усього світу коментують масовану атаку окупантів на Україну. Відреагувала на обстріл посол США в Україні Бріджіт Брінк. Вона заявила, що Путін зустрів Новий рік, запускаючи ракети по Україні. Через окупантів мільйони українців знову змушені шукати притулку під морозом, адже їхні домівки зруйновані. Брін зазначила, зараз особливо важливо підтримати Україну, і лише це допоможе зупинити Путіна. Тим часом Польща у зв'язку з атакою на Україну підняла в повітря 4 винищувачі F-16. В командуванні Збройних сил Польщі зазначили, що такі заходи безпеки було вжито через інтенсивну активність дальньої авіації Російської Федерації. Прокоментував російську агресію президент Литви Гітанас Науседа. Він закликав партнерів негайно передати Україні більше систем ППО і зазначив, що українські військові творять дива з протиповітряною обороною. Однак її недостатньо для того, щоб відбивати всі атаки країни-агресорки. В свою чергу посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова також заявила, держава потребує додаткової підтримки. Вона зазначила, що Україна вчергове стала жертвою жорстокої російської атаки. А тому більша увага від міжнародної спільноти допоможе притягнути Росію до відповідальності. Організація Об'єднаних Націй засудила ракетну атаку росіян на Україну. Гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун зазначила, що така нелюдська агресія окупантів викликає тривогу, адже багато районів української столиці залишились без світла та води саме тоді, коли мають настати морози. Для народу України Новий рік розпочався з втрат, болю та розпачу. Третій день поспіль через масштабні повітряні удари Російської Федерації гинуть люди, зокрема діти, і зазнають пошкоджень будинки та інша цивільна інфраструктура. Від імені гуманітарної спільноти я ще раз підтверджую наші зобов'язання продовжувати підтримку народу України, який страждає від руйнувань, спричинених вторгненням Російської Федерації. Деніс Браун, гуманітарна координаторка ООН в Україні. Як і обіцяли раніше, в студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Пане Ігоре, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Вітаю. Не хочеться бути невдячною і якось відкоментувати те, що ми почули від наших західних партнерів. Реакція очевидна, дипломатична. А чи достатньо її? Чи хотілося б вам особисто, щоб вони сказали, завтра в Україні буде ще більше літаків, ще більше танків, артилерії та й іншої зброї? Чи поки що рано? Звичайно, нам би хотілося миттєвої реакції, наприклад, такої, яка була у наших друзів з Британії, які сказали, що ми додатково надсилаємо ракети для систем ППО. Зрозуміло, що це займе певний час, вони не прибудуть там на наступний день, але сама по собі заява, сам факт підготовки такого пакета, він є показовий. Хотілося б реакції, в яку зробила там, ще попередньо, це речі, може, дещо і не пов'язані, але вони доповнюють її. Там Норвегія, яка дозволила продаж, наприклад, додатково зброї Україні. Тобто тут в цьому плані, крім дипломатичних заяв, хочеться якихось конкретних пакетів і конкретних кроків. Я переконаний, що вони будуть. На жаль, тут мова просто не про години, мова буде йти про дні, можливо, навіть про тижні, але зрозуміло, що такі варварські обстріли, ми вже два великих таких мали, і я боюся, не хочеться, як кажуть, наврочити, але за логікою Путін може це продовжувати ще пару раз, як мінімум, робити в таких масштабах. І зрозуміло, що на це треба реагувати, в тому числі надаючи додаткову підтримку Україні. Тим більше, що сьогоднішня історія, вона ще важлива в якому сенсі, що всі 10 кінжалів були збиті, і головнокомандувач сказав, що їх збила саме система Петріот. Знаєте, це може трошки цинічно звучить, але таке життя – це і реклама, в тому числі, західного озброєння, яке допомагає Україні, але це повинно стати стимулом для тих країн ще більше такого озброєння надавати, тому що вони і безпеку Україні гарантують або її підвищать, але і в принципі заявлять про себе як про дуже вправних виробників цієї зброї. Західне озброєння в руках українських воїнів. Пане Ігоре, ми ще перед ефіром з Оленою, коли готувались, обговорювали, так ми обговорюємо теми перед тим, як ви їх почуєте. І знаєте, що говорили, ми згадали ось цей фейк, який одразу буквально випустили росіяни з приводу того, що вони там в когось там влучили. Вони також ширили там месенджерами, соцмережами, що це начебто помста за щось. Намагання виправдатись. Перед ким і головне, навіщо?
Ну, тут два моменти. З одного боку, коли вони наносять такі удари, російська влада прекрасно розуміє, ми повинні бути цього свідомі, що це подобається значній частині росіян. Страждання України – це факт. Знаєте, ділити їх там на погану владу і на гарних росіян немає сенсу. Це подобається росіянам. Вони будуть сидіти в багні, жити в багні, але піднімаючи якісь там келих, горілки чи чого, вони будуть вважати, що вони велика країна, бо вони розвалили щось там в Києві. До вашого приходу Костя озвучував сьогоднішній пуск російських ракет по території України. Даруй, там 600 мільйонів? 620 так? мільйонів 620 сьогодні. Мільйон. І 1,270 мільярд минулого було 29-го числа. Майже 2 мільярди. Але ж це треба порахувати і сісти скласти 2 плюс 2. Слухайте, на Росії вони цього робити не будуть. Тому що ну, в них дещо інший менталітет, і влада російська цим користується. І тому для них ці історії, вони абсолютно виправдані з точки зору подачі своєму населенню. Другий момент, ну їм же треба з іншого боку створити хоча б мінімально в їхньому розумінні прийнятну картинку для світового співтовариства. І тому вони пишуть оці простирадла, я сьогодні їх бачу. 4 бункери, 65 офіцерів, 9 генералів, в тому числі заступник Залужного. Значить, там потім 100 ракет для Петріата, 23 тисячі дронів. Ну, я не жартую. Це писали достатньо такі розкручені телеграм-канали на Росії. Отаке от реально простирадло, де вони все це перераховували. Ну, це ну, хворі люди. Тому що ми всі на власні очі, на жаль, могли це бачити. От будинок в Солом'янському районі, який влучили, я неподалік від нього живу. Я на власні очі сьогодні це бачив. Тобто там... Штаб з ухвалення я взагалі рішень. Мовчу про якісь там штаби, там просто житловий район, там взагалі нічого немає. Школа, два дитячих садочка і одні отакі будинки. Все, там майданчики спортивні. Але вони будуть вкидувати ці тези, щоб їх Небензя вийде на чергове засідання якоїсь організації Об'єднаних Націй, зміг сказати, що ми б'ємо тільки по якихось військових цілях. Ми сьогодні бачили ці військові цілі там над каналом, да, де ракета падає біля будинків, багато інших якихось речей. Але вони будуть це продовжувати. Тому що в них своя реальність. І на превеликий жаль, значна частина росіян або настільки ліниві, або настільки їм це подобається, що вони навіть не поворухнуть пальцем, щоб подивитися якусь альтернативну інформацію. І побачити, що їхня армія вже другий рік просто знищує ну, звичайну цивільну інфраструктуру українських міст. Тут цікаво, що ось якось так дивно не люди намагаються одну людину витягнути з її реальності і сказати ось, ця реальність, в якій ми живемо. А ось ця одна людина бере 140 мільйонів і каже, дивіться на мою реальність, вона чудова. Ну, це мені дуже нагадує там, Німеччину 33-45 років. Одна людина також затягнула, вони там жили, а потім в 45-му році розказували, що ми про це нічого не знали. Ну, брехали, звичайно. Зараз це розумієте, зараз це виглядає ще більш жахливіше. Чому? Тому що немає таких обмежень на поширення інформації. Не з транзисторами сидять і ловлять якісь ворожі голоси. Тебе в телефоні, навіть самому дешевому, ну, смартфоні там якомусь, да, який на Росії є у багатьох, цілий світ. І тобі достатньо там VPN поставити і подивитися новини, які є в інших країнах. Або просто підняти трубку, зателефонувати у декого ж родичі залишилися так. В Україні, запитати, що відбувається. Але ж вони це не вірять. Скажіть, будь ласка, те, що ми спостерігаємо останніми днями, оці масовані ракетні обстріли, цей терор, він додав Путіну балів напередодні виборів? В Росії так. Тобто якась частина його ядерного електорату абсолютно схвально це приймає, вважає, що так і треба робити. Вони ж, дивіться, вони ще ж це зв'язують, як типу, якісь удари відплати, хоча це ну, ідіотизм повний, але тим не менше вони все закручують. І Путін виступає таким ну, якби жорстким лідером, який реагує на те, що там відбувається, і захищає країну. Від чого він її захищає? Я думаю, що якщо взяти зараз якихось росіян і задати їм нормальне питання, вони дати відповіді не зможуть. Але вони живуть в цій бульбашці, і, в принципі, це додає йому якихось певних балів. Хоча, зверніть увагу, там хитра стратегія в них достатньо. Вони постійно це варіюють. Спочатку він нагнітає 4 години на конференції, а потім 4 хвилини на Новий рік взагалі про війну не згадує. Зараз він 2 дні після цього, от побачимо. Пауза? Буде, ні, він буде їздити казати, що ми нанесли, ми знищили, от цитувати оті простирадла і слухати того Шойгу, який буде про це розказувати. Потім знову візьме на 2 дні паузу. І от на таких речах він всю кампанію буде будувати. Але він збере з одного боку ядерний свій електорат, який буде аплодувати, що більше вбиваєте, бомбіть і так далі. А з іншого боку, тих, які ну якби хочуть миру, але їх постійно будуть підштовхувати до того, що який же мир. Вони ж по нам також стріляють, ми просто захищаємось. Я хочу тут ще спитати, в світлі тих подій та в Росії вибори президента, які відбудуться вже навесні цього року,
Путін – це президент війни? Якщо не буде війни, його авторитет, його рейтинги поповзуть донизу чи ні? Він взагалі не буде знати тоді, що робити. Розумієте? Тобто в нього немає ніякого запасного плану, щоб, от якщо уявляємо, що завтра от війна, наприклад, різко завершується, а з чим іти туди до народу? Соціальних програм нема. Якісь проекти, які вони запускали там з початку нульових років, вони були там, спроби принаймні, вони мертві, вони не працюють. Сподіватися на карколомне зростання економіки не варто. Підвищення там пенсій, зарплат, ну, не світить, тому що всі ж розуміють, що навіть коли закінчиться війна, санкції ж не знімуть в один момент. Це буде дуже тривалий процес, і Росія буде з нього дуже довго виходити, якщо взагалі вийде, тому що ж невідомо, як вони себе будуть після цього навіть вести. І в нього немає альтернативи, і тому він і позиціонує себе, як ви обираєте не президента, а ви обираєте, не знаю, там, полководця. До речі, тут є навіть іронія в тому, що от офіційні звання лідерів Північної Кореї у Кім Ір Сена полководець, здається, вже покійного, ну, в них там якось так розписано. Ну, от Путін бере відразу всіх трьох. Там хоч є ціла родина, а Путін, якби він один, триєдин. І тому вони обирають саме лідера військового часу. І тому я погоджуюся з думкою навіть деяких росіян, як це дивно не звучить, які при владі, які владу якби підтримують, але вони прямо навіть кажуть, вони вже це не приховують, що Путін буде при владі лише стільки, скільки буде тривати в тій чи іншій формі війна. Як тільки війна закінчиться, систему або почне рвати, ну, зсередини, або йому треба буде робити вже дійсно якийсь транзит, тому що йому нема що запропонувати іншого. Він сам довів себе до такої ситуації, коли в нього немає жодної альтернативи. Раніше вона була, за останні 2 роки вона зникла повністю. Пане Ігоре, ще зверну увагу на ось ці підняті польською стороною винищувачі F-16. Як ви трактуєте ось цей крок? І я безпосередньо натякаю, чи не пожвавиться авіаційна коаліція ось, ну, після ось таких витівок? Ну, насправді, це було б логічно. І не просто в плані навіть пожвавлення літакової коаліції, а в плані залучення, в тому числі, сусідніх з Україною країн, Польщі, там, країн Балтії, Румунії, до, ну, певного патрулювання на тому ж кордоні. Знаєте, які б найкраща відповідь, яка була б на ці провокації, які робить Росія? Коли польський винищувач, він же натівський, збив би, наприклад, російську ракету на територію України, але він би збив її з території Польщі. А польський міністр вийшов і сказав, вона летіла в бік Польщі, ми з українцями переговорили, українці дали добро, ми все зробили за погодженням. У нас 100-кілометрова зона, наприклад, безпеки, от вздовж кордону. І ми будемо збивати все, що буде там літити. Тому що там наші брати українці, щоб їм на голови не впало, ну, не влучило кудись. І ми про себе якби думаємо. Оце був би крок. Я просто уявляю там реакцію росіян, тому що вони б насправді нічого не могли б висказати проти. Путін же любить, розумієте, його треба бити його зброєю. Він любить казати про таку річ, що якщо дії якоїсь країни несуть загрозу Росії, то ми будемо вбивати, мародерити, гвалтувати і так далі. А всю ж гру можна грати вдвох. Ваші дії несуть нам загрозу. Ми за домовленістю з українською стороною, наприклад, прийняли рішення піднімати винищувачі і будемо збивати все, що буде там літати. Але поки що не грають за такими правилами наші сусіди, наші партнери. Поки. Вони притримуються все ж таки дипломатичної правил. Ну, вони бояться, звичайно, якогось прямого боєзіткнення з Російською Федерацією. Цей страх залишається. Він цілком очевидний і очікуваний певною мірою. Але, знаєте, тут просто така ситуація, як би довго вони це не відтягували, як би довго вони не намагалися цього уникнути, я боюся, що все одно рано чи пізно це станеться. І відбудеться якась подія, яку вони вже ніяк не зможуть кваліфікувати, ніж випадкове, там, знаєте, заліти якоїсь російської ракети на їх територію. Їм прийдеться приймати якісь інші рішення. І сподіваємося, що вони над цими рішеннями зараз, от станом вже на сьогодні, працюють. Тому що це в інтересах, в тому числі, країн таких, як Румунія, Польща, країни Балт, які межують із Україною і мають, ну, близько, в принципі, до Росії знаходяться. Вони зараз повинні бути ініціаторами на рівні НАТО. А давайте відпрацюємо план Б. Щоб ми не питання піднімали там 4-5 статті, ну, в залежності від ситуації, а реагували якось по-іншому. Симетрично або асиметрично. Ви знаєте, вони прогавили, на жаль, один момент, коли Путін все ж таки завіз там якусь ядерну зброю до Білорусі, от правильним кроком у відповідь було б завести ядерну зброю в Польщу.
Або там, наприклад, тим більше поляки, і минула влада, і здається, нинішня за, вони не проти цього. Так. Оце був би крок, який би показав росіянам, що хлопці, ми ж можемо всю гру грати вдвох. Ви наближаєте до нас, ми наближаємо до вас. І тоді навіть би риторика Лукашенка десь би змінилася. Одна справа, коли брати, знаєте, на понт, по-іншому не скажеш, а інша справа, коли він побачив би реальну відповідь. Мені б хотілося, щоб нормально накидали варіантів. Я б хотіла, щоб ваші слова почули наші колеги, можливо, дивляться телемарафон вони за знають, кордоном. Вони над цим працюють. Сподіваємося, що вони в 24-му році будуть трошки сміливіші, ніж вони були в 23-му. Давайте нам цього побажаємо. Пане Ігоре, дякуємо за те, що ви знайшли час. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був гостем цієї ефірної години.